У Кривому Розі за загадкових обставин померла школярка. Після уроків у дитини піднялася температура. Батьки викликали швидку і лікарям вдалося збити жар. Після полегшення рідні дівчинки відмовились від госпіталізації, але за добу швидку довелося викликати знову. Цього разу медики лише констатували смерть малої. Що стало причиною летального випадку? Усі подробиці просто зараз. 79-та середня школа Кривого Рогу в жалобі. Вранці понеділка педагоги повідомили дітям шокуючу новину. Одна з учениць другого класу померла, ймовірно, від грипу. Мы сейчас не можем сказать, что случилось, значит, потому что в пятницу ребенок был здоров, был на занятиях. Полностью никаких жалоб ни классному руководителю, ни в медпункт девочка не обращалась. Температура в дитини піднялася вже після уроків. Серед ночі батьки змушені були викликати швидку. Лікарям вдалося збити жар. Визов дівчинки був в ніч з п'ятниці на суботу. Большому сожалению, по сімейним обставинам батьки відмовилися від госпіталізації. І щоб не було ніяких кривотолків і непонімань, є в офіційному документі скорої допомоги їх розпис про те, що вони відмовляються. Та вже за добу карету швидкої довелося викликати знову. Цього разу медики були безсилі і лише констатували передчасну смерть. В суботу родители за медицинской помощью не обращались. И когда уже наступило резкое ухудшение, причем, поверьте, оно по клинике из того, что видели и смотрели очевидцы, и то, что рассказывают родственники, но оно пока плохо укладывается и в ГРВИ, и в грипп. Мама померлої дівчинки каже, перша бригада швидкої дійсно допомогла збити температуру, але терміново лягати до лікарні їм не пропонували. Нам не предлагали, ми не збиралися, тому що це произошло все внезапно. Це перші сутки болезни були всього лиш. А яка була температура у дочки? Мені було 38,5, ми її збили і все. У неї навіть не було температури, у неї просто зупинилося серце. Сусіди та вчителі кажуть, сім'я, де сталася трагедія, благополучна. Тож вважати, що за дитиною не догледіли, підстав нема. Горя і трагедії. Це просто жахливо. Ми всі в шокі, просто в шокі. Від чого саме померла дівчинка, говорити зарано. Результати розтину тіла обіцяють оприлюднити лише в середу. Втім, фахівці вважають, навряд чи причиною став грип. Швидше за все, серце дитини зупинилося від набряку легенів. За офіційними даними, з початку 2016-го в Кривому Розі пневмонія занапастила життя 50 людей. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.